все, уже сказали, это самое. Посмотрел. Смотрите, Плотникова пришла. Сейчас буду выгонять. Как пробуете? Мне дуже приятна нарада. Я повинен вам зачитати. Всі ви знаєте, що у нас 1.05.05 проводиться підприємство КП, КП, керуюча дирекція анулюється і буде у нас нове підприємство, яке буде називатись КП «Керуюча компанія». Воно вже відкрито на сьогоднішній день. Разом зі мною всі попереджені з приводу того, що у нас скорочується штат працівників, попереджені від законодавства, документи всі передані управління. Я зараз зачитаю список працівників, які попадають під скорочення і йдуть на бірку. Залишиться тільки у нас питання, ще не вирішене повністю, по малярам, столярам та покрівельникам. Це буде, з приводу чого буде додаткові зміни. Вони планується, що маляра, покрівельники і столяра залишаються, будуть працювати у нас, але буде відкрите підприємство, буде воно називатися ТЦРСУ. Роботи будуть виконувати в основному тих жревел, яких вони залишились, але коли будуть якісь авральні роботи, десь там капітальні ремонти, то будуть збирати приватну і переїжджати десь на цю ділянку. Значить, будь ласка, уважно вислухайте. Ну, всі, я думаю, знають, що у нас штатний розклад, Микола Миколаїв зачитував, у нас залишається, ну, на сьогоднішній момент скорочується близько 45 чоловік. Вибачте, ну, це не від мене залежить. Значить, попадають під скорочення. 1.05 всі ці люди, які попадають під скорочення, до 1.05 повинні розрахуватися. Підприємство повинно буде розрахуватися з людьми, там одразу виплата, і ви повинні, коли йде під скорочення, взяти документи і в течение 10 днів стати на біржу. І там біржа вже по біржі вам розкажуть, що далі працює. Як далі працює? Як со стадом. Під скорочення попадає Орешин Олександр Володимирович, Патенко Дмитро Анатолійович, молодой парень. Білаш Віктор Федосійович, Бойко Олег Миколаївич, Русенко Надія Миколаївна, Русенко Олена Олексіївна, Вакулік Олександр Іванович, Вакулов Володимир Петрович, Висоцька Ірина Павлівна, Вишневська Яніна Юріївна, Галак Тетяна Леонідівна, Горлован Ольга Каленівна. Ви пробачте, дуже м'яко написано, я багато зрячий. Так. Дачева Олександра, Дечева Олександра Валеріївна. Дядюк Оксана Валеріївна, вибачте. Дядюк Любов Миколаївна. Жуковська Лідія Михайлівна. Івахненко Любов Вікторівна, Попил Валентина Іванівна, Корінчук Лідія Олексіївна, Кочергін Дмитро Євгенійович, Мастюченко Лариса Іванівна, Матвійчук Тетяна Дмитрівна, Матюшко Віктор Петрович, Молоченко Віктор Дмитрович, Мороз Олена Володимирівна, Пашкова Ніна Іванівна, Петрик Анатолій Іванович, Трудникова Ольга Миколаївна, Романченко Світлана Іванівна, Сапон Олександр Петрович, Сімонова Валентина Олександрівна, Смай Григорій Володимирович, Теляківська Вікторія Вікторівна, Цикалова Неля Васильівна, Символ Роман Вікторович, Чернішевич Анатолій Григорович, Шаправ Надія Тимофіївна і Шкурай Михайло Іванович. Це ті, які попадають у 100 під. Прошу пробачення, знімеш мене, добре? По
Це не вирішено, що раз відбувався з директором, і до ними вони оприділяються, як воно буде, що тісно зможе. Вам все доведено. Питання по нашій роботі. По нашій роботі всі ми розуміємо, я розумію, що ніхто не знає ці скорочення, але всі трудоустроєні до... Всі трудоустроєні до 5.05. Ми всі на робочих місцях. Я розумію, що давайте закінчити свою роботу так, як положено. Є у нас, ви всі розумієте, що ми все одно повинні виконувати свою роботу. Планується, що це скорочення буде йти по графіку. Дай Бог, що воно буде йти по графіку. Тобто ми, якщо буде графік, з чим це зв'язано? Виплатити всю заробітну плату, всю одноразову виплату. Підприємство не має можливості, тому що нема коштів. Для того, щоб його виплатити, буде складений графік і по черзі ЖЕКи. Це так говорять, тобто, що не взагалі в плані складається. Якщо підприємство складе графік, то ми будемо з тим же штатом, який у нас є, продовжувати роботу і потім буде попереджувати додатково. Це десь може розтягнутися на 3-4 місяці. Є у нас вакансії двірників. Прибиральниці, ті, які пропонували перейти на посаду дівників, є ще залишились вакансії дівників, на вакансії 10, будь ласка, хто бажає, лише можна писати. Які питання?